Всего 4 человека, вторая школа на вход. Також і у вас є запитання. Ви ще запнісимо. Прикольненько. Хотілося б реально спригнути. Це було б враження. Це був би перший прыжок в житті. У мене папа пригав, був десятник, то я пробував, як він пригав. Ну, в мене надто багато емоцій взагалі. Парашут важкий. Це перш за все. Ну, не знаю, досвіду в мене раніше не було, так здалека бачила, але, звичайно, ну, мені здається, хотіла. Інтелігентні вони всі. Так відкривається, витягуються строки, є стабілізуюча камера. Будеш як дядечка. Нас запросили прийти на екскурсію сюди. Дітям дуже сподобалось і це дуже потрібно в наш час. І багато учнів з мого класу, вони хочуть іти служити в армію, захищати свою державу. Так, покажіть. Як? Прийшла шоколад? Сьогодні на території військової частини десантно-штурмових військ проводиться День відкритих дверей. Зранку нас вже відвідало більше 200 учнів середніх шкіл Житомира, Житомирського району. І діти, які навчаються в школах і завтра будуть вже ставати повноцінними громадянами, вони повинні знати, що таке Збройні Сили, що таке військова служба.